Безпосередньо до лінії бойового зіткнення на Донеччині. Давайте подивимось, приглянемось. Донеччина фактично залишається, де лінія бойового зіткнення з усіма вигинами передової сягає нині понад 300 кілометрів. Вона залишається, скажімо так, найгарячішою суходольною ділянкою фронту. І якщо от говорити і дивитися насамперед на, скажімо так, вже ми називаємо, ну, поміж собою, принаймні журналісти, Карлівсько-Мирноградський відтинок фронту. Не знаю, наскільки це коректно з точки зору там військової тактики. Після захоплення Авдіївки, от московити, ну, фактично не бравши, не узявши жодної там оперативної паузи, заходилися і продовжують атакувати одразу у кількох напрямках, насамперед у північному і північно-західному напрямку від Авдіївки, де в районі Бердичів, от, зокрема, війна точиться приблизно посередині села, але завдяки, ну, просто, я не знаю, титанічній мужності, стійкості наших воїнів, московитів, поки вдається тримати по східний бік траси Очеретине Авдіївка. Але от буквально напередодні московити головно силами мотострілецького полку 90-ї танкової дивізії, яка була не так давно перекинута саме сюди на Авдіївський напрямок, зробили такий невеличкий випад у бік Новокалинового від траси Н-20 Костянтинівка-Донецьк, і їм там вдалося захопити, ну, таку територію приблизно у пів квадратних кілометри на схилі, таке поле. Водночас рівно на захід продовжують намагатися пробитися через Орлівку із Семенівкою московити, атакують північно-західніше Тоненького, і от північно-західніше Тоненького, і от, власне, трохи знову-таки напередодні, буквально у бік Уманської, Яснобродівки, московитам вдалося напередодні буквально там низиною трошечки продавитися. Водночас не припиняють спроб окупанти витіснити передові підрозділи Збройних сил України із Первомайського, ну, будемо відверті, вже фактично із західних околиць Первомайського, і тиск на Невельське з півдня і південного сходу так само не припиняється. Що стосується от Бахмутського відтинку, ну, вже за Бахмутського, на захід від Бахмута, от це, мабуть, зараз найбільше і своїх зусиль московити зосереджують, і кількісно, скажімо так, передових, скажімо, оперативних сил застосовують саме от на ділянці західніше Бахмута. Намагаються вони водночас атакувати фронтом зі сходу у напрямку Богданівки і пробують обійти селище з півдня. Те саме стосується Іванівського, де головну зграя 11-ї московицької 11-ї десантно-штурмової бригади тиснуть північніше траси Н-32 і вздовж цієї дороги Бахмут-Костянтинівка. І тут от якраз північніше села московитам вдалося буквально напередодні протиснутися, ну, десь плюс-мінус на кілометр, і що найгірше, зачепитися, от, скажімо так, на цій ділянці за, ну, принаймні частково, за панівні на цій ділянці висоти. І водночас південніше дороги, нижче дороги Н-32, так само московити намагаються продавити ділянку на траверзі Іванівська. В районі Кліщівки і Андріївки це такі перманентні, але станом на тепер, скажімо так, більше статичні атаки. Наша кореспондентка спецкору Маргарита Потапова, вона 2 тижні провела на Донеччині. І от зараз такий невеличкий огляд саме з цієї ділянки. Давайте подивимося. Спалені більше десятка російських танків та 8 БМП за один штурм. Бій, який вже ввійшов в історію російсько-української війни. 25-та повітряно-десантна Січеславська бригада не дала окупантам просунутися на Авдіївському напрямку біля Тоненького. Росіяни накатами штурмували позиції наших оборонців, які лише встигали переспоряджати БК, відряджаючи його в бік окупантів з ювелірною точністю. Спалені російські панцерники, бойові машини піхоти та МТЛБ блискавично перетворювались на спалені експонати галереї під відкритим небом, що наочно розповідає про чергову невдалу спробу ворога продавити позиції СОУ. Задум росіян на цій ділянці фронту – атакувати у бік Уманського, аби покращити своє становище на південь в районі Первомайського, щоб повністю його захопити. Підрив дамби російськими силами біля Уманського, по якій проходила основна логістика українських сил в напрямку Нетайлового, то спроби окупантів відтіснити наше село оборони звідти. Наскільки цей задум окупантів реалістичний, чи стане він критичним для українських сил? Та, зважаючи на ситуацію по флангах лінії оборони, стане зрозуміло, вочевидь, у найближчі дні.
На сусідньому, але не менш палаючому бахмутському напрямку українським пілотам ударних дронів вдається порушувати російську логістику постачання боєприпасів. Поблизу Кліщіївки окупанти отримали вибуховий фейерверк з утилізації свого ж БК. Аеророзвідка галицьких десантників 80-ї бригади оперативно спрацювала по ворожих цілях, чим дала змогу на деякий час перепочити нашим піхотинцям від ворожих обстрілів. А це кадри нічного бою на бахмутському напрямку від українських прикордонників. Росіяни за підтримки важкої техніки сунули на передові позиції наших військових. Той штурм для російських командирів, що планували атаку, виявився невдалим, а для ворожої піхоти став смертельним. Батальйон ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї бригади відбив черговий наступ противника в районі Часового Яру напередодні. Підрозділ б'є добові рекорди зі знищення московицької бойової техніки. Штурмовики бригади імені Івана Сірка палять по десятку ворожих бронемашин на добу. Росіяни масовано тиснуть в напрямку Іванівського та просуваються біля Богданівки. Переважаюча кількість снарядів, підтримка авіації, загороджувальні загони, які женуть російську піхоту вперед. За рахунок цього окупанти мають незначні успіхи на бахмутському відтинку. Дістатися Часового Яру через Іванівське, тобто трасою 0504, в глибині долини окупантам не вдається. Тоді як на автошляху 00506 дістатися Зеленої вулиці на східних околицях Часового Яру росіяни все ж змогли. Та українські сили контратакували миттєво, відкинувши сили противника далеко за межі містечка на їхні вихідні позиції. Якщо ми там не знищимо техніку, і якщо, не дай Бог, наші хлопці там не втримають цей наступ, які стоять на самому нулі, ну, за деякий час вони дійдуть до нас, бо ми відносно недалеко. Так само працюємо. Реагувати швидко і рішуче, не даючи росіянам закріпитися на нових рубежах. Це українські командири бойових бригад і підрозділів СОУ виконують, попри брак снарядів і виснаженість українських воїнів. Адже кожен бій, удари та маневри в тактичних діях мають свої наслідки на сусідніх оперативних ділянках. Маргарита Потапова, Іван Головач, Спецкор, Марафон, Єдині новини. Денис, от на тижні було дуже багато аналітики про, скажімо так, захід від Бахмута, про цю ділянку. Те, що Часів Яр для рашистів там короткострокова мета, там номер один, сумнівів немає, але складається, що це багато хто з аналітиків говорить, що це в першу чергу от їм він потрібен як плацдарм для більш вигідного і ширшого розгортання своїх сил для подальшої атаки от на Слов'янсько-Краматорську агломерацію, да, там, ну, з гіпотетичними планами. Але от як на мене, оці всі аналізи, вони трошки, ну знаєте, от в першу чергу спираючись на географію, бо і канал Сіверський Донець, Донбас, да, який фактично перетинає, перетинає Часів Яр і далі йде, перетинає трасу М-03 і далі йде аж до заказника Крейдова Флора, там до найбільшої річки Донеччини. І, власне, Кряж, який йде от, знову-таки від Часового Яру, фактично, знову-таки, мало не паралельно от, протяжності каналу Сіверський Донець-Донбас, вони, ну, скажімо так, дещо ускладнюють московитам завдання. І, от, на мою думку, без ліквідації оцього всього сіверського так званого виступу, без виходу московитів на всій протяжності, аж від Залізнянську, от, майже звідси, до Семенівки, це на перехресті біля Слов'янська, до траси М-03 і одночасного виходу, скажімо так, на траверс Часового Яру по півдню, да, от на цій ділянці, говорити про будь-які подальші наступи на Слов'янсько-Краматорську агломерацію, як на мене, ну, це щонайменше передчасно. Чи, можливо, я дуже райдужно малюю цю картину, і все, насправді, для московитів простіше. Ви правильно цю картину малюєте. Вони там зараз концентрують сили, тому, очевидно, Часів Яр буде ареною подальшої боротьби. Але він сам по собі вигідний як для оборони, він на висотах, як ви правильно сказали. Так, в принципі, і якщо вони займуть його, то тоді виникає питання стосовно якраз Кліщіївки. Вони ж можуть зайти сюди. Да. Давайте, і таким чином покажемо, да? Не видно. Да. Угу. Ось ось Часів Яр, да. Навіть і на карті видно, що він знаходиться на таких, угу, на висоті. Ну, от Кряж іде, от, так, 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 і от тут Сіверський Донець, Донбас і канал. Чи, до речі, він не суцільний. Тут є розмова про те, що там він десь річище є, десь він там переходить в труби. Так, так, так. Да, ну, це північніше трохи. Так, але так чи інакше, тобто це, на мій погляд, така собі лінія оборони в певних місцях. Але там, де вони зараз намагаються наступати, він розділяє Часів Яр на нерівні частини. Угу. Ну, то те, в принципі, за нього теж може зачепитися.
Заходите на часів Яри, тоді виникає питання стосовно Кліщівки, Бахмутів, те, що ви зараз кажете. Тобто ці атаки з півдня, ну, зрештою, те, що з Іванівського. Відразу те, що ви кажете, вони можуть досягнути цієї мети. Тому часів Яри – це головне. Але питання, коли ми кажемо, що це короткострокова перспектива, нехай спочатку вони його візьмуть. От-от, я власне про це. А скажіть, от ви вже частково затронули, оце, от, ну, скажімо так, штучно-природна перешкода, оцей канал Сіверський Донець-Донбас, ну, от, хто там був, хто його бачив, так просто, ну, він доволі глибочезний, ну, метрів 7, принаймні, от на ділянці біля Часового Яру, і шириною, ну, добрі метрів 20, мабуть, там викладений бетонними плитами. Він пересохший зараз там на 95%, ну, але тим не менше, це велика перешкода. Оця перспектива, скажімо так, міських боїв, навіть у меншій частині, те, що називається заканальним, да, в правій частині, вона, на вашу думку, буде схожа на Бахмут, оці в'язкі, багатомісячні вуличні бої, чи радше тут можливий сценарій Авдіївки, де фактично оця затяжна війна точилася на околицях, а як таких міських боїв затяжних не було? Я боюся, це буде варіант Авдіївки з використанням кавів, дуже широко. Роки використання. Допоки ми там не будемо мати певні можливості щодо збиття літаків, ми з цього саме розмову почали, так, до речі, то буде тактика, яку вони випробували в Авдіївці, тобто знесення міської забудови, перетворення, значить, зрівня моря, якщо можна сказати, це стосовно Часового Яру, але знесення повністю перетворення, значить, на попіл і на щебінь, де просто неможливо буде триматися. І таким чином вони можуть розраховувати на просування. Я от, знаєте, якраз про каби хотів ще запитати, ну, нескільки навіть, ну, і про Часів Яр в тому числі, але от про те, що ми називаємо Карлівсько-Мирноградським напрямком фронту зараз, да, от скажімо так, умовно дуже, да, обриси лінії бойового зіткнення нині, да, вони зараз вимальовуються, ну, плюс-мінус, якщо брати там аж до Карлівки сюди по лівий берег водосховища, по західи, плюс-мінус по понівним на ділянці висотах. Як ви вважаєте, оцього, ну, звісно, що в першу чергу там спроможності Збройних сил України, але самого цього рельєфу, самого цього ландшафту, якщо врахувати, що ми плюс-мінус підготуємо лінію оборони, її вистачить для стримування ворога, враховуючи те, що ви сказали, враховуючи фактично безперервні атаки кабами? Залежить. Тому що ми ж кажемо не лише про спроможність Збройних сил України і про стан оборонних споруд. Там вони будуються, тобто там це відбувається. Плюс можливості щодо закріплення використання місцевості, а ще й спроможності ворога. Яким чином буде діяти? Ну, він, в принципі, показав себе доволі креативним під час Авдіївських подій. І він показав, що він вчиться, він показав, що він... і адаптується, і він, попри те, що нас вважають їх дурними, ну, це неправда. Тобто вони адаптуються, вони знаходять можливості щодо наступальних дій. Тому от дуже складне ваше питання, чи вистачить, чи не вистачить, це продемонструють лише події. В мене ще одне коротке, знаєте, навіть не планував його ставити, але все ж таки, от, ну, знову таки, тому що каби останнім часом вони просто, ну, відіграють не те, що суттєво, да, я би сказав, визначальну роль. Весь час, коли ми говоримо про можливу протидію кабам, в 90% випадків говоримо про можливу, потенційну, якнайшвидше постачання F-16. Але ж на Заході існує ціла низка систем ближнього радіусу дії, які, власне, заточені в тому числі на боротьбу з такими там повітряними загрозами, як керовані авіаційні бомби. Я жодного разу в нашому інформпросторі і від наших урядовців не чув про переговори щодо от таких систем. Питання в тому, чи можна захопити цю авіабомбу, коли вона летить. Ви ж не зможете випустити ракету, допоки ви цю ціль не захопите локаційною станцією. В кабі фактично нема що захоплювати. Ну, наскільки я розумію, цей каб, він... Ну, вільна плануюча бомба просто з залізяками, які додають маневреності, тобто, і планерності. Захопи його в приціл, ну, власне кажучи, ну, це неправильно казати, але от в двох словах... Ну, супроводжувати, називаємо так, так? Да? Взяти на супроводження повітряну ціль. Виникає питання, чи є такі системи РЛС, які здатні взяти на супроводження каб. Подальше питання, скільки це буде коштувати в економічному сенсі. Тобто постріл ракетою і вартість авіабомби. Ясна річ, що в кінцевому випадку це все одно буде дорожче, якщо така влучить. Неспівставні величини. Неспівставні. Тому ми кажемо про три головні можливості боротьби з цими літаками. Носіями каби впередусім. Це далекобійні засоби ППО, це F-16 із далекобійними ракетами повітря-повітря. І це знищення їх на місцях базування.